Сьогодні вони хотіли скасувати закон про люстрацію в Конституційному суді. І лише наш парламентський спецназ прийшов до голови Конституційного суду і сказали, що ми не дамо цього зробити. Що трапилось сьогодні? Вони зупинилися. Вони перенесли на вересень. Знаєте чому? Бо в вересні місяці вони думають, що в парламенті у них буде інша ситуація, вони оберуть нових суддів Конституційного суду і скасують закон про люстрацію. Чому? Щоб завести людей Януковича у владу. Щоб завести представників п'ятої колони у владу. Щоб проникнути в коаліцію, проникнути в уряд і вже зсередини уряду диктувати умови, які буде висувати Москва. Ну хіба ми можемо це дозволити? Після Революції Гідності, після жертв Героїв Небесної Сотні, після, як в очі будемо дивитися батькам тих, хто віддав своє життя на фронті.